Командири-детективи. Рада може дозволити командирам військових підрозділів проводити слідство. Таке рішення парламент підтримав у першому читанні. Ініціатива передбачає зміни до КПК, після яких за дорученням слідчого чи прокурора командир зможе проводити слідчі дії від затримання до тимчасового вилучення майна. На горіхи може отримати і сам командир за побиття і знущання над підлеглими. Йому загрожує до 12 років в'язниці. Проводити слідство слідчому, який працює у райвідділку за 50-70 кілометрів від зони бойових дій. Тому я дуже поважаю думку про те, що це неважливо, а я хочу сказати, що у нас є багато військових злочинів, які скоюються, на жаль, нашими військовослужбовцями. І для того, щоб їх ефективно розслідувати, потрібно надати їх військовим командирам право проводити допити. І нічого тут такого страшного немає. Тому що у кінцевому кінці військова прокуратура буде давати оцінку якості проведення слідства на місці. Але ніхто, крім командира та службовців, які були поруч, не зможуть ефективно допомогти розслідувати злочин, який був скоєний на лінії фронту.